Вітаємо! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер» на телеканалі. І ми сьогодні тут у прес-центрі вітаємо і говоримо з спікерами-спікерками, які можуть поділитись конструктивною, важливою, потрібною інформацією про те, яка ситуація в Кропивницькому, яка ситуація на Кіровоградщині, про те, як населення може допомогти армії, владі, волонтерам переносити цю ситуацію стійко, мужньо і бути в ресурсі. У нас сьогодні і зараз в студії Лариса Костенко, очільниця управління освіти Кропивницької міської ради. Ми вже зранку говорили про те, що населення може допомогти і звертатися до шкіл. Як саме це має відбуватися, що можна приносити, яка ситуація? Дійсно, ми розуміємо, що сьогодні потрібно допомагати, підтримувати. І є ініціатива міського голови і наших міських закладів освіти про те, що ми можемо створити пункти збору того, що необхідно. По-перше, це матраси, тому що ми знаємо, що якщо матраси, які є в закладах освіти, то це вони маленькі, потреба великих. Ковдри, білизна, дитячий одяг. І ми кожен день будемо збирати, значить, все, що є, все, що необхідне, формувати базу даних, і за потреби, хто до нас звертається, ми будемо надавати таку допомогу. Тому що люди, це все потрібно, але не всі знають, куди, де і в якій кількості. Ми сформуємо базу, і вже у нас є звернення, і значить, кому потрібно, я буду, не буду називати, ми вже частину передали, і кожен день до нас звертаються, коли родини приїжджають з інших регіонів, да, деякі приїжджають для того, на добу, для того, щоб далі переїхати. І дуже добре, що всі відгукнулися, в першу чергу це батьки наших учнів, вихованців, деякі приносять і продуктові набори, які також ми будемо акумулювати і передавати за потребою відповідним організаціям. Дякую дуже. Анастасія Мусатенко сьогодні розповідала про педагогічний університет. Може, ще повториш і додасиш? Так, для тих, хто, можливо, не бачив нашу попередню розмову, маю сказати, що педагогічний університет наразі ще вчора з вечора займається розселенням переселенців теж. Усе відбувається в координації, безумовно, з міською обласною владою. Крім того, просять працівники університету, ті, хто займається поселенням людей і створенням комфорту для них, теж, аби містяни мали можливість принести ковдри, подушки, посуд, можливо, одяг, тобто ті речі першої необхідності. Ще забула сказати, це важливо, про засоби гігієни, тому що це, ну, те, без чого не можна ніяк, а коли втікаєш від обстрілу, то навряд чи береш з собою зубну щітку. От, тому, якщо у вас є така можливість, то ці речі можна зносити до гуртожитків на Полтавській. Їх два, які зараз приймають переселенців. Більше пізніше будемо говорити з ректором ЦДПУ. А я хочу зауважити, як користувач, так би мовити, послуг освітніх Кропивницького, що дуже класно спрацювали вихователі дитячого садочку, конкретно, наприклад, нашого, який ми відвідуємо, це 46-й дитячий садочок. У всіх зараз є батьківські чати, куди ми дивимося, що нам буде на сніданок чи на обід, або там ще якісь речі. Але дуже класно, оперативно були ці чати використані як адміністративні інформаційні канали, тому що вихователі отримують відомості від керівництва, і далі батьки могли розуміти, де знаходяться бомбосховища, як повинна дитина при цьому бути одягнена, наприклад, підпишіть куртку, чи портфель, чи рюкзак, навчіть дитину говорити, це важливі дуже речі, говорити, як її звуть, як звуть батьків, і прямо такий детальний інструктаж, ніби як це все очевидні речі. А коли ти в ажіотажі, ти не завжди встигаєш цьому саме приділити увагу. А це дуже важливо. Тому дякую дуже за те, що так оперативно спрацювали і продовжують, власне, працювати. І так оптимістично і позитивно налаштовані. Якщо є потреба, ми працюємо, кажуть люди, і чекаємо ваших дітей. Не хвилюйтеся, у разі небезпеки ми знаємо, як діяти. Ми будемо там-то, там-то. Ви можете прийти і своїх дітей забрати. Ну, тобто, це в якому взагалі зараз форматі, Лариса Давидівна, в якому форматі зараз працюють дитсадочки в Кропивницькому? Дитсадочки у нас визначені 7 садочків. В
кожному мікрорайоні міста, які приймають дітей. Сьогодні був такий другий день. Вчора дітки були, ми до останнього, хто там у нас забрав, там і о 17-й годині, і пізніше, тому що у нас є батьки, що і військові, і медичні працівники. І ми визначили садочки, які сьогодні відкрилися, але дітей не привели. У нас, ну, це добре, що родини разом, але якщо є така потреба, з понеділка визначені садочки працюють. Я можу зараз назвати. Це садочок номер 14, 15, 16 на 74 на селищі Новому, 16 дні. Далі 35-й садочок, 37-й садочок, 47-й, 63-й, 65-й з нічними групами і 69-й, і 74-й на селищі Новому. Угу. Тобто ми зробили один садочок 65-й з нічними групами. Тобто якщо, наприклад, потрібно батькам, їм потрібно працювати, це батьки, які відносяться до критичної цієї сфери по організації життєдіяльності міста, медичні працівники, військові, правоохоронні органи, можливо, якісь підприємства, які працюють по змінам, да, стратегічні. Ми чекаємо дітей, в нас є запас продуктів, і ми організуємо все, щоб діти були доглянуті. Також у нас садочки є визначені, які в першу чергу будуть приймати громадян, яких, ну, ми їх називаємо біженці. Або ж евакуйовані з інших регіонів. Але цим займається штаб, який працює при облдержадміністрації. Ми створили групи і керівників садочків, шкіл окремо. Ми всю оперативну інформацію надаємо, ну, для того, щоб і працівники були обізнані, і потім впадали і батьки. Школи у нас на дистанційному навчанні, ну, але зараз ми розуміємо, що це більше психологічна підтримка дітей, розуміти, що з ними спілкуються дорослі, вони знають, як себе поводити в будь-якій ситуації. Ми спілкуємося з іншими регіонами, ну, наприклад, в великих містах по Україні сьогодні мешканці мікрорайонів біля шкіл також проводили в школі. Якщо буде небезпечно в нашому місті, то ми також відкриємо свої школи, свої підвальні приміщення. Тобто ми зробили там запас і води, і всього необхідного для того, щоб можна було деякий час перебути. Тобто це такі тимчасові укриття, які є в кожному, майже в кожному закладі освіти міста Кропивницького. Скажи. Пані Ларисо, а з яких територій, якщо ви такою інформацією володієте, їдуть до нас люди? Ну, в основному це Харків. Тобто є у нас садочок, в якому зараз перебуває 9 осіб, є садочок, в якому перебувало 13 осіб, вони заїхали вночі і сьогодні будуть виїжджати. Тобто поки що це люди, які вибрали Кропивницький як тимчасовий.